Доброго ранку! Я Ігор Місевич. Сьогодні я розкажу, як перетворити звичну всім свинину на оригінальну гарячу страву – свинину в майонезному соусі. А з'явився цей рецепт в мене завдяки моєму куму Марку та його амурним походенькам. Поріжемо ошийок 2 на 2 сантиметри. Якось один раз мій кум поїхав до свого дядька в село. А до дочки дядька приїхала подруга Наталія, яка вже давно за кумом спостерігала, і він їй дуже подобався. Але Марко не звертав на неї уваги. А дядько каже: Марку, ти такий знатний кулінар, готуєш рульку, давай приготуй нам. А Марко сказав: без проблем. Що було далі, я вам розповім. Польємо лимонним соком, візьмемо чайну ложку сухого базиліку і чорного меленого перцю. І залишимо маринуватися. А за той час приготуємо соус. Кидаємо 100 грамів масла. Почистимо чесник та одну цибулину. Але кум рульку не доготував, вона просто згоріла. Смерділо на все подвір'я так, що дочка з подружкою забігли подивитися, що сталося. Тут зайшов дядько і сказав, що: ну що, Марку, нічого у тебе не вийшло. Закидаємо цибулю і чесник. І все перебиваємо на однорідну масу. Наливаємо олії і також чекаємо, аби пательня нагрілася. Масло розтопилося, і ми можемо висипати чесноково-цибульову суміш. Сковорідка нагрілася, отже, тепер ми можемо закидувати м'ясо. Можемо додати цукор, столову ложку, і пів склянки білого сухого вина. Отже, Наталя вирішила допомогти кумові, а заодно і завоювати його увагу. Наше м'ясо посмажилось, і цибулево-чесночна суміш також упарилася вдвоє, нехай остине. А ми тим часом приготуємо майонезний соус. І коли вони приготували свинину в майонезному соусі, дядько був дуже здивований. Це була надзвичайно смачна страва. А Марко більше звернув увагу на Наталю, був вражений її кулінарними уміннями та її красою. Беремо чайну ложку гірчиці, а зараз візьмемо 200 мл майонезу. Додавайте майонез, який відрізняється особливо ніжним смаком і м'якою консистенцією. Він ідеально підходить для тих, хто віддає перевагу стравам із м'яса. Додаємо чесночно-винну цибулеву суміш і заливаємо це все нашим соусом. Свинина в майонезному соусі готова. Готуйте разом з нами і підкорюйте смакотою тих, кого любите. Смачного!